Дивіться програму «Телегазета» на телеканалі «Жовті води» 5 разів на добу. Вартість оголошення – 10 гривень доба, 49 гривень тиждень. Увага! Електронна версія програми «Телегазета» завжди на офіційному сайті телекомпанії «Жовті води» в розділі «Телегазета», а також у групах телекомпанії «Жовті води» та «Жовтоводці», у соціальній мережі «Однокласники» та у групі телекомпанії «Жовті води» ВКонтакті. Відтепер ваше оголошення додатково побачить щодня більше 10 тисяч інтернет-користувачів. Сектор прийому оголошень та реклами за адресою: вулиця 50 років Комсомолу, 10, магазин «Алло», навпроти магазину номер 48. Всі довідки за телефоном 050 022 50 40. Магазин «Стройсервіс» пропонує засклення вікон, балконів, лоджій. У нас можна придбати і дорогий бренд, і вікна доступні кожному. Вони відрізняються ціною, але у всіх цих вікон є одне спільне – відмінна якість. Реалізуємо та встановлюємо двері, жалюзі та ролети. Безкоштовні заміри та консультація фахівця. Виготовлення впродовж 10 днів. Бездоганний монтаж, гарантія та сервісне обслуговування – 5 років. Увага! Кредит на 12 місяців. Для консультації та замовлення просто зателефонуйте нам за телефоном 60607. Головний офіс – вулиця Богуна, 141. Прохідна заводу «Електрон». Салон вікон та дверей VDS, який знаходиться за адресою вулиця Хмельницького, 42 та вулиця Кропоткіна, 14 у магазині «Браво», повідомляє про весняну пропозицію – москітна сітка у подарунок при замовленні металопластикового вікна. Привабливі ціни на ламінацію вікон кольоровою плівкою. У салоні VDS розширено асортимент міжкімнатних дверей, торгових марок, новий стіль та двірі Білорусії. Тільки у нас ексклюзивне представництво в «Жовтих водах». Широкий спектр жалюзі, ламінату, вхідних броньованих дверей від українського виробника. Увага! Акція від магазину «Моноліт». Цемент М400 50 кг за ціною 47 гривень. Звертайтеся, вулиця Богуна, 6, магазин «Моноліт». Телефонуйте у робочий час 6:35:25. Увага! «Строймаркет квадратний метр» повідомляє про нові надходження до складу металопрокату, де ви завжди можете придбати арматуру, круг, квадрат, полосу, лист, труби гарячого водопостачання, труби профільні, уголок, швеллер. У нас найкращі ціни в місті – нарізка, погрузка, доставка. Весь метал першого сорту. Телефонуйте у робочий час 3:27:66 – 6:11:30. «Строймаркет квадратний метр». Увага! Акція від «Строймаркету» «Квадратний метр». Літні гарячі ціни на весь металопрокат. Арматура, круг, квадрат, труби профільні, уголки, труби водогазопостачання, листи, швеллер. Ціни знижено від 10 до 25%. Поспішайте, кількість металу обмежена. Також у продажу діловий металопрокат, бувший у використанні за ціною 5-6 гривень за кілограм. Звертайтеся, вулиця Заводська, 1-10, телефонуйте 3:27:66. Увага! В магазин ДВТ Плюс надійшли до продажу ручні мотоблоки бензинові та дизельні. Потужність 6-7 кінських сил. Звертайтеся, вулиця Богуна, 6, магазин ДВТ Плюс. Телефон для довідок 6:35:25. Відділ металопластикових вікон та дверей, що розташований у магазині «Таїз», пропонує широкий асортимент німецького профілю – «Рехау КБЄ Шуко», німецька та австрійська фурнітура, розстрочка, знижка на профіль «Рехау» 32%, москітна сітка у подарунок при замовленні балкона або лоджії, жалюзі – вертикальні та горизонтальні, за ціною від 75 гривень за квадратний метр, ролети, відкоси, пластик, гіпсокартон, регулювання вікон, обшивка пластиком, висока якість. Телефонуйте 050 182 7206, 098 213 0413, 050 182 7206, 098 213 0413 або звертайтеся у відділ металопластикових вікон та дверей магазину «Таїз». Купуйте вікно з профілю «Рехау» за ціною 300 гривень на місяць. Відділ «Металопластикові вікна, двері», що розташований у магазині «Велика кишеня», пропонує
Металопластикові вікна, двері, балкони, лоджії – від офіційного представника Рехау в Україні за зниженими цінами. Тільки до 31 липня скористайтеся акційною пропозицією «Найкращий вибір» і отримайте знижку 30% на всі конструкції і ручку «Хоп Стандарт» до кожного виробу без виключення. А також при замовленні енергозберігачу склопакета отримайте антимоскітну сітку у подарунок. Оптовим клієнтам додаткові знижки. Термін виконання замовлення – від 3 діб. Можливе укладання договорів на дому у замовника. При необхідності надається розстрочка терміном на 6 місяців. Без попереднього внеску, без довідки про доходи, без комісії, без переплат. Також пропонуємо вам жалюзі вертикальні, жалюзі горизонтальні та рулонні штори від торгової марки «Санні» за дуже привабливими цінами. Вікна в кишені – це тепло і затишок у вашому домі. Бажаєте замовити якісні вікна? Відвідайте нас у магазині «Велика кишеня» з 9 до 18 або зателефонуйте 095 777 4705. Увага! Дельтабанк пропонує безкоштовне відкриття рахунку для виплат по безробіттю та будь-яких соціальних виплат, пенсій та регресів. На рахунок нараховується 15% річних, а також гарантована грошова винагорода. Для приватних підприємців та фермерів – готівка до 100 тисяч гривень без залогу. Звертайтеся, Дельтабанк, вулиця Гагаріна, 10, телефон для довідок 557-66. 557-66, вулиця Гагаріна, 10. Якщо ви жінка і бажаєте бути гарною та звабливою, то вам треба завітати до магазину Virginia Secret, де є все для вашої краси. Широкий асортимент жіночої білизни від класики до розкішних моделей. Виробники відомі своєю високою якістю. Міловіца, Білорусь, Клео, Прибалтика, Атлантик, Польща, а також великий вибір італійської білизни. В наявності всі розміри. Для чоловіків є широкий спектр шортів та міні-шортів, боксерів, плавок. В магазині Virginia Secret завжди ви знайдете зручні та вишукані халати, піжами, сорочки атласні та трикотажні для жінок та чоловіків високої якості виробництва Польща та Турція. Поспішайте до нас за покупками. Наша адреса – вулиця Богуна, 42, телефон 6301, магазин Virginia Secret. Магазин «Елегант» запрошує завітати за приємними покупками. Висока якість товару та прийнятні ціни. Увага! Нове надходження товарів для дому та сім'ї. Постільна білизна з котону, сатіну, шовку, махрові простирадла, трикотаж, ковдри та подушки, ортопедичні, протиалергічні з шерсті, пуху, пера, силікону, дитячі та дорослі, різні за розміром та формою. Також у магазині «Елегант» ви знайдете великий вибір скатертів та серветок для столу, пледи з шерсті, акрілу, полушерсті. Крім того, є товари для лазні та дитячі іграшки. Завітайте до магазину «Елегант» за адресою. Вулиця 50 років, Комсомолу, 10. Магазин «Елегант» – це якість, перевірена часом. Продається однокімнатна квартира «Чешка» на 5-му поверсі 5-поверхівки по вулиці Кропоткіна. Телефонуйте 099-184-57-54. 099-184-57-54. Продається однокімнатна квартира на 4-му поверсі 5-поверхівки в районі магазину «1001 дрібниця». Телефонуйте 097-55-714-16, 050-584-16-35, 097-55-714-16, 050-584-16-35. Продається однокімнатна квартира «Чешка» по вулиці Петровського, 45, в районі магазину АТБ. Є лічильники на воду та газ, домофон. Телефонуйте 099-944-88-18, 099-944-88-18. Продається двокімнатна квартира на 7-му поверсі в районі магазину номер 50. Частково з ремонтом, недорого, лічильник на тепло в будинку. Телефонуйте 068-63-70-505, 050-285-01-15, 068-63-70-505, 050-285-01-15.
Продається двокімнатна квартира на 4-му поверсі по вулиці Загоцька, 3. Загальна площа 41 квадратний метр. Є водонагрівач, телефон, лічильники на воду та газ. Телефонуйте 098 875 08 48. 098 875 08 48. Обмінюється трикімнатна квартира на одну або двокімнатну квартиру з доплатою. Телефонуйте 066 486 56 13, 095 559 25 66, 066 486 56 13, 095 559 25 66. Продається чотирикімнатна квартира на 2-му поверсі в районі магазину «Будапешт». Лоджія засклена, є лічильники. Телефонуйте 276 96 067 569 41 84. 276 96 067 569 41 84. Продається чотирикімнатна квартира на 8-му поверсі біля автовокзалу. Ціна 13 тисяч умовних грошових одиниць. Телефонуйте 050 201 72 23, 096 279 35 58, 050 201 72 23, 096 279 35 58. Здається однокімнатна квартира в районі 8-ї школи. Продається однокімнатна квартира в районі будинку побуту. Телефонуйте 050 584 16 35, 097 55 714 16, 050 584 16 35, 097 55 714 16. Терміново знімуть однокімнатну квартиру з меблями. Телефонуйте 067 73 81 688, 099 07 52 921, 067 73 81 688, 099 07 52 921. Знімуть однокімнатну квартиру із зручностями. Продається трикімнатна квартира на 3-му поверсі в районі суду. Телефонуйте 066 70 79 237. 066 70 79 237. Продається ділянка під забудову у селищі Петрівському, 33 сотки. Телефонуйте 095 624 37 19, 067 855 64 35, 095 624 37 19, 067 855 64 35. Продається газифікований будинок у селі Пальмирівка П'ятихатського району. Є телефон господарчій будівлі землі 40 соток. Телефонуйте 62060 099 255 3612. 62060 099 255 3612. Продається погріб в районі магазину «Радуга». Телефонуйте 41763 050 590 40 37. 41763 050 590 40 37. Продається капітальний гараж на новому масиві м'ясокомбінат розміром 6 на 5 метрів. Є оглядова яма, погріб, проводиться електрика, ціна 22 тисячі гривень, торг. Телефонуйте 050 201 66 57. 050 201 66 57. Продається магазин загальною площею 47 квадратних метрів по вулиці Бугуна в районі клініки «Камед» в центрі міста. Телефонуйте 050 109 16 00. 050 109 16 00. Магазин «Крем» повідомляє про повний розпродаж одягу секонд-хенд за ціною від 15 гривень. Чекаємо вас за покупками. Вулиця Гагаріна, 30, магазин «Крем».
Магазин «Проказник», що знаходиться в районі будинку номер 13 по провулку Запорізький, пропонує товари для свята та приємних сюрпризів. Незвичайні подарунки та іграшки, феєрверки, хлопушки, повітряні та гелієві кулі, повітряні ліхтарики, клоуни та казкові персонажі. Якщо ви готуєтесь до свята або веселої події, обов'язково завітайте до магазину «Проказник» за незвичайними сюрпризами та подарунками. Ми працюємо з понеділка до п'ятниці з 9 до 18, у суботу з 9 до 16, неділя – вихідний. Телефонуйте 050 871 16 99 067 633 89 23. Куплять фундаментні блоки ФБС 40-ку або 50-ку від 10 штук. Телефонуйте 327 66 050 451 97 90. 327 66 050 451 97 90. Віддадуть безкоштовно ключ для зажиму протезу стоп. Телефонуйте 066 982 95. 066 982 95. Загублено паспорт на ім'я Кандич Віри Іванівни у приміщенні нової поліклініки. Прохання повернути за винагороду. Телефонуйте 095 71 81 765. 095 71 81 765. Продаються будівельні матеріали, шпали бувші у використанні. Телефонуйте 095 78 32 253, 096 86 17 544. 095 78 32 253, 096 86 17 544. Продається кавун з поля, солодкий, соковитий, вирощений без використання гербіцидів та інших хімічних стимуляторів росту. Безкоштовна доставка, низькі ціни, реалізація оптом та в роздріб. Звертайтеся: село Новий Стародуб, Петрівський район, Кіровоградська область. Або телефонуйте 067 377 07 58. 067 377 07 58. Продається корова червоного кольору з шостим отелом, телятко віком 3 тижні. Телефонуйте 066 01 94 715. 066 01 94 715. Увага! Путівки на відпочинок у Криму у селищі Міжводне та в Судаку. Вартість 7 днів від 1400 гривень. Все включено – проїзд, харчування, проживання. Ми пропонуємо вам чудово відпочити, оздоровитися та розважитися на березі Чорного моря. Відпочинок на будь-який смак – піщаний берег, живописні скелі, цілющі грязі, живописна набережна, багато розваг для дітей та дорослих. Телефони для замовлень – 066 340 2308, 097 547 78 63. 066 340 2308, 097 547 78 63. Бажаєте внести приємні зміни до вашого звичного інтер'єру? Ми допоможемо вам швидко та якісно, без значних витрат, оновити інтер'єр за допомогою натяжних стель «Люкс Дизайн». Саме в нас найширший асортимент натяжних стель різноманітних кольорів та фактури – матові, лакові, за найнижчими цінами, професійний монтаж, гарантія, мінімальні строки. Ціни від виробника. Найпопулярніші види плівки – 55, 75 та 95 гривень за квадратний метр з урахуванням монтажу. Найдорожча безшовна суперглянцева плівка за ціною 99 гривень, що дешевше на 40 гривень, ніж у наших найближчих конкурентів. Обирайте натяжні стелі найкращої якості від компанії-виробника, лідера на ринку натяжних стель в Україні, компанії «Люкс Дизайн». Економте до 40 гривень на кожному квадратному метрі стелі. Звертайтеся. Вулиця 50 років Комсомолу, 10, навпроти магазину номер 48, поруч з приймальною телекомпанії «Жовті води». Телефонуйте прямо зараз 066 364 3200.
Дивіться програму «Телегазета» на телеканалі «Жовті води» 5 разів на добу. Вартість оголошення – 10 гривень доба, 49 гривень тиждень. Увага! Електронна версія програми «Телегазета» завжди на офіційному сайті телекомпанії «Жовті води» в розділі «Телегазета», а також у групах телекомпанії «Жовті води» та «Жовтоводці», у соціальній мережі «Однокласники» та у групі телекомпанії «Жовті води» ВКонтакті. Відтепер ваше оголошення додатково побачить щодня більше 10 тисяч інтернет-користувачів. Сектор прийому оголошень та реклами за адресою: вулиця 50 років Комсомолу, 10, магазин «Алло», навпроти магазину номер 48. Всі довідки за телефоном 050 022 50 40.